90 бойових зіткнень зафіксовано на фронті за минулу добу. Ворог атакував на 6 напрямках, про це повідомили в Генштабі. Українські воїни відбили з півсотні атак противника, зокрема 17 на Бахмутському напрямку, 13 на Запорізькому, 10 на Лиманському. Бої ведуться в умовах нестачі артилерійських снарядів. Про це заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, дефіцит боєприпасів існує по всій лінії фронту. І через це командування вимушене переплановувати задачі та згортати деякі військові операції. Командувач уточнив, що захисники на Південно-Східному фронті перейшли до оборони на одних ділянках, але намагаються наступати на інших. І що відбувається зараз на фронті, а саме на Бахмутському напрямку, дізнаюся від нашого гостя, який разом із побратимами на передньому краї. Долучаємо до ефіру Володимира Назаренко, офіцера артилерії 4-ї бригади Нацгвардії «Рубіж». Вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Перш за все, хотіла би почути ваш коментар. Цитувала командувача оперативно-тактичного стратегічного угруповання військ «Таврія» бригадного генерала Олександра Тарнавського про те, що на фронті бракує боєприпасів, снарядів для артилерії. Розкажіть нам, наскільки критична ситуація, яких саме снарядів не вистачає? І яке співвідношення з ворогом з розходу БК? Я хотів би передусім вживати трошки інше формулювання, тому що казати те, що не вистачає боєприпасів, це певним чином є шкідливим. Очевидно для нас, що нам треба ще більше підтримки наших західних партнерів, треба ще більше боєприпасів, треба ще більше. І в даному контексті ми прекрасно розуміємо, от власне, як офіцер артилерії прекрасно розуміє свою відповідальність і загалом відповідальність артилерії про те, що артилерія береже кров піхоти, адже набагато доцільніше знищувати ворога на великій відстані або просто на відстані, в залежності від калібра, які ми застосовуємо по ворогу, і знищувати ворога таким чином, щоб він ніс великі втрати. Все ж таки там снаряд або навіть 82-га міна, найменша міна, яка там відноситься там певним чином до артилерії, знищує набагато більше, ніж там куля від автомата. Хоча куля від автомата нашого піхотинця, нашого солдата теж знищує ворога. Це теж треба говорити, це теж треба розуміти і знати. І насправді ворог значно посилив свою присутність по всій лінії фронту. І те, що ми бачимо в зоні нашої розвідки, тобто наші пілоти, наші артрозвідники, аеророзвідники, вони щодня моніторять лінію зіткнення, це кілометр, два, три, п'ять, десять. Куди можуть залітати, в принципі, безпілотні літальні апарати, такі як «Мавік», і плюс-плюс, там, «Крила» і так далі. Те, що ми можемо бачити. І, відповідно, збільшилась присутність ворожої артилерії, це передусім треба говорити чітко, збільшилася присутність ворожої бронетехніки, збільшилася присутність ворожої навіть піхоти в нульовій лінії. Тобто, коли ми раніше бачили в передніх окопах там одного, двох, трьох, п'ятьох, там, максимум орків, і то не разом ніколи, то зараз у них збільшилось набагато більше і пересування, і активність, і логістика, незважаючи на погані погодні умови, і збільшилася у орків кількість присутньої піхоти на передньому краї. Відповідно, збільшилась кількість цілей. І я прихильник вживати таку фразу, що боєприпасів ніколи достатньо не буває, поки є цілі, якими треба вражати. Які треба вражати. Боєприпасів достатньо буде тільки тоді, коли вони будуть лежати, і ми не будемо мати цілі, куди по ними, цими боєприпасами, по яким ми маємо стріляти. От тоді боєприпасів достатньо. Тобто є резерв, вони лежать, і ми чекаємо, поки якийсь орк підійде, якого ми будемо знищувати. Одного, двох, трьох, так далі. Або якась броньована машина, або якась просто коробочка. Тоді це є ознака того, що боєприпасів достатньо. Поки цілей більше, ніж боєприпасів, а це очевидно зараз так, адже у ворога є перевага в кількості всього, від цих ванів, яких вони за людей не вважають, і якими вони влаштовують ці місні штурми, які вони влаштовували рік назад під Бахмутом, так само у них є перевага в
артилерійських снарядах. Але, знову ж таки, вся тактика використання артилерійських снарядів ворога побудована на тому, що масовість. Тобто вони накривають площинами. І певним чином нас рятує, що вони не вдосконалюють свою тактику високоточних артилерійських ударів. Пане Володимире, хочу зауважити, що ми цитуємо командувача бригадного генерала Тарнавського щодо боєприпасів, а не самі вигадуємо. До Бахмуту давайте перейдемо. От Кліщіївка, панівні висоти поряд із нею, на які націлені росіяни. От за останніми зведеннями Генштабу росіяни активно намагаються атакувати саме цю ділянку. Можете нам роз'яснити, чим вона тактично для них важлива і що там відбувається нині, у кого перевага? В першу чергу хотів би повідомити, що ворог по всій лінії розмежування активізував, атакував і пробує просуватися по всьому напрямку. Це є певним чином небезпечно, адже таким чином ворог хоче, по-перше, реабілітувати за свої літні себе, за свої літні поразки, тобто перехопити ініціативу. Це по-перше. І по-друге, намагається спробувати прорвати хоч у якомусь місці лінію оборони сил оборони України. Для того, щоб уже в цьому місці, в якомусь конкретному, або пробувати вже розвивати успіх, розсувати, просуватися великими з'єднаннями. У них є там, на мій погляд, якісь резерви, які вони з точку в точку перекидають, в тому числі і резерви і бронетехніки, і високомобільної техніки. Можливо, якісь спеціальні відбірні частини, які вони відібрали з того біосміття, що у них є. І це певним чином помітно, знову ж таки, по тому, як вони застосовують свою артилерію. Бувають дні, коли активність менша, я не можу казати, що не стріляють, я не можу сказати, що там менше стріляють, просто активність менша. А є дні, коли таке враження, що їм підвезли посилену норму боєприпасів, і вони активно їх використовують на якомусь, в тому числі і на нашому напрямку може таке бувати. Я не хотів би казати, коли, що, як, для того, щоб там все ж таки таємницю якусь зберігати. І та активність, яка відбувається зараз під Кліщівку, та активність, яка відбувається північніше Бахмуту, північніше це і Хромова, північніше це і значно північніше, тобто північніше Солідару. Це все свідчить про те, що ворог пробує якимось чином нащупати слабке місце, а ми прекрасно розуміємо, що такі спроби у ворога тривають уже півтора місяці з середини, з початку листопада. І всі ці спроби настикаються тільки на посилену ініціативу ворога в самознищенні себе. Те саме, як відбувалося під Куп'янськом, те саме, що відбувається під Авдіївкою. І в цьому всьому я хотів би сказати, що криється надзвичайно великий героїзм кожного українського солдата, який щодня відбиває ці атаки, відбиває спроби ворога штурмувати. Пане Володимире, і на завершення хотіла коротко уточнити. Британська розвідка каже про те, що ці штурм-Z підрозділи, які сформовані з засуджених, вони нині виявляють те, що повертаються поранені, недоліковані, навіть ампутанти на фронті зустрічаються. Це правда? Мені особисто, я не хочу там ні підтверджувати, ні спростовувати. Мені, я як, знову ж таки, артилерист, бачу з відео, які дають, або там з розвідданих, або з переказів того, що нам надають наші артрозвідники, аеророзвідники БПЛА. Але те, що для мене очевидним, що вони до своїх поранених ставляться дуже по-хамськи, дуже не цінують, в принципі, життя. Для них життя їхнього солдата – це дешевше, ніж якісь там боєприпас, дешевше, ніж якась бронетехніка, дешевше, ніж будь-що, це очевидно. І очевидно, що у них так само може бути проблема з і людськими ресурсами, які вони звикли використовувати бездумно, в необмеженій кількості, не цінуючи, не економлячи. І в цих умовах вони прекрасно розуміють, що їм треба утилізовувати їхні біоматеріали і треба якось залатувати дири, нестачі,
А нестача у них при такій тактиці, яку вони взяли на початку повномасштабного вторгнення, будуть лишатися постійно, тому що все ж таки і технології, і способи знищення ворога не стоять на місці. І ми щодня, повірте, і наша бригада, 4-та бригада Національної гвардії Рубіж, щодня знищує орків, і не одного, повірте. Тому в цих умовах вони змушені якось шукати, як залатати дерево. Пане Володимире, я вам дякую перш за все і вашим побратимам за захист. Влучених вам пострілів і на кількість боєприпасів перевищує кількість ваших цілей. Дякую, що доєдналися до нас. Це був Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії України «Рубіж».